Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 листопада. Сьогодні у випуску. Консультації смартфоном. Можливості телемедицини обговорили під час розширеного засідання робочої групи з цифровізації. Верховний суд України поставив крапку у спорі між автостоянкою ТОВ «Сенс» та забудовником мікрорайону «Еспланада». Герої серед нас. 9-річний Єгор Шикула із Ворожби виніс із задимленого будинку свого дворічного брата. Кваліфікована медична допомога у найвіддаленіших населених пунктах, можливість цілодобової консультації тяжкохворих і тривожна кнопка для екстрених випадків. Можливості телемедицини обговорили під час розширеного засідання робочої групи з цифровізації при обласній адміністрації. Деталі у сюжеті. Економія часу для пацієнта і спрощення процесу звітності для медичних працівників – це переваги цифрових технологій. На Сумщині вже реалізується перший етап медичних змін – проект «Поліклініка без черг». Сьогодні засновник і керівник компанії «Спектатор» Франц Гермес, що працює у Нідерландах, презентує свій варіант телемедицини як наступного етапу реформи. На базі цієї платформи є віддалене робоче місце, де знаходиться медсестра у невеликому селі, наприклад. Пацієнт зв'язується з цією медсестрою, вона розуміє, що необхідна допомога спеціаліста. Програма автоматично передає інформацію лікарю, який їй надає консультацію. Все, що відбувається, записується на відео, все документується і може використовуватись як лікарями, так і державними органами для контролю. Електронна система дозволяє пацієнту отримувати консультації лікаря і медперсоналу за допомогою планшета або смартфону. Цей проект успішно впроваджується в Колумбії, Бразилії, Арабських Еміратах і Туреччині. Розробники пропонують скористатися такими можливостями і сумчанам. Ми приїхали до Сум на запрошення хай-тек-офісу в обличчі Володимира Демури. В цьому регіоні багато віддалених населених пунктів, де люди потребують допомоги. Ми хочемо використати нові технології, аби надати можливість людям із хронічними захворюваннями отримувати медичну допомогу і підвищити рівень її якості. Такі зміни на часі, говорить керівник апарату обласної адміністрації і член робочої групи з цифровізації населення. Сьогодні в державі відбувається у нас дуже багато процесів по реформуванню. Це і створення нового освітнього простору, і нова українська школа, це і реформа галузі охорони здоров'я, і це питання, в принципі, цифровізації сьогодні і державної служби, і роботи органів місцевого самоврядування. Тобто це перехід на новий рівень, в принципі, публічної політики і публічного адміністрування. Розробник програми погодився запроваджувати систему телемедицини на Сумщині, говорить представник хай-тек-офісу. Сьогодні ми запропонували сумчанам платформу телемедицини, яку представляв сьогодні Франц Гермес. Це людина з Нідерландів, він працює на 4 континентах у світі, більше 40 країн. Дуже швидко втілює свої платформи. І сьогодні ця платформа була сприйнята нашими спеціалістами. Це і нашою охороною здоров'я, це і нашими спеціалістами по освіті. Тому ми з радістю запросили його в Суми для пілотного проєкту, тому що хай-тек-офісом визначено розвиток Сумщини як пілотна область. Статистика свідчить, 97% користувачів електронної системи медичного обслуговування задоволені її роботою, а кількість відвідувачів поліклінік завдяки телемедицині зменшується на 35%. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Верховний суд України поставив крапку у спорі між автостоянкою ТОВ «Сенс» та забудовником мікрорайону «Еспланада». Вердикт правосуддя – будівництво багатоповерхівок не порушує прав паркування у дотриманні нормативної відстані, передбаченої ДБН. А от до законності самої автостоянки є чимало питань.
будинків. Спір щодо суміжності земельних ділянок між автостоянкою товариства «Сенс» і товариства «Сервіс-Маркет», партнером якого є «Сумбуд», довготривалий. Починаючи з 2013 року, власники стоянки намагалися довести – земля для зведення будинків надана незаконно. Суди, які тривали більше 3 років, завершилися на користь забудовників. Землі не перетинаються, права стоянки не порушуються. Та навіть після отримання будівельниками містобудівних умов та обмежень, товариство «Сенс» наполягало. Житло зводять незаконно, бо не дотримано нормативної відстані до автостоянки, передбаченої ДБН. У своїх правовідносинах учасники спору дійшли до Верховного суду, який поставив остаточну крапку у справі. На сьогоднішній день є земельна ділянка товариства з обмеженою відповідальністю «Сенс», на якій знаходяться об'єкти, які є незаконними. Тобто на сьогоднішній день автостоянка, вона фактично є незаконна. Зазначена автостоянка не введена належним чином в експлуатацію і не зареєстровано право власності на зазначений об'єкт. Це є об'єктом нерухомості і право власності на нього відсутнє. Отже, ми як отримавши містобудівну документацію та будуючи зазначені будинки, суд сказав, що ми правомірно їх збудували, ми маємо право будувати і жодним чином не порушуємо прав та обов'язків зазначеної стоянки. Забудовник не претендує на земельну ділянку стоянки. Проте товариство «Сенс», говорить адвокат, чинить перепони зведенню мікрорайону «Еспланада», маючи, згідно рішення Верховного суду, власні порушення. За зверненням сумчанина, який теж вважає, що стоянка розміщена з порушеннями будівельних норм, з позапланової перевіркою на паркування прибули представники міської державної архітектурно-будівельної інспекції. Проте далі входу не потрапили. На сьогодні ми попереджали, повідомляли директора ТОВ «Сенс» щодо заходів з державного архітектурно-будівельного контролю, та вони не з'явилися. Відповідно до порядку проведення планових та позапланових перевірок, ми маємо право проводити перевірку лише у присутності суб'єкта містобудування. Його немає на телефонний дзвінок, телефонні дзвінки наразі не відповідає. Охорона на стоянці попросила нас покинути територію. Є таке бачення, що це є недопущення посадових осіб органів Державного архітектурно-будівельного контролю для виконання наших обов'язків. Якщо й наступного разу інспектора не допустять до перевірки, власника автостоянки згідно з законодавством притягнуть до відповідальності зі штрафом до 55 тисяч гривень. Крім цього, юристи мають намір з'ясувати, чому приватна компанія має акт на право постійного користування землею, яке дозволено виключно державним установам та комунальним закладам. Проте автостоянка, користуючись своїм актом на право постійного користування, займає цю земельну ділянку, фактично не сплачуючи жодного копійки податків. Вони є платниками єдиного фіксованого податку і не сплачують встановлені, як для всіх землекористувачів в місті, обсяг коштів до міського бюджету. Тільки за попередніми підрахунками ділянка такого розміру – це більше 70 тисяч гривень від оренди на місяць, за рік – до 1 мільйона. Тож скільки вже недоотримала міська казна, за зверненням юристів з'ясовуватимуть правоохоронні органи, фіскальна служба та прокуратура. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Жертвою телефонних шахраїв знову стала пенсіонерка. Жінку змусили сплатити 36 тисяч гривень за злочин, до якого нібито причетна її донька. Валентина Тимофіївна відповіла на телефонний дзвінок з невідомого номера. Жінці здалося, що в слухавці голос доньки. Я кажу, що, Олечка, навіть я передаю трубку слідувачу. Ну, береш жінка-слідувач, давай мене розкручувати. Ваша дочка, десь дверю хлопнула ребенка какого-то, 3 роки, що у нього черепно-мозгова травма, він в лікарні. Пенсіонерка перерахувала шахрайці 36 тисяч гривень і лише потім зателефонувала доньці. Мама, а тебе раз того, вона з таким має, а я, тебе мама розкрутила, ну, типа, розкрутили, в общем, обманули тебе. В поліції відкрили кримінальне впровадження за фактом шахрайства. Правоохоронці вкотре застерігають жителів Сумщини бути уважними. Працівники ж поліції звертаються до всіх громадян з проханням не бути занадто довірливими та в жодному разі не переходити незнайомцям свої гроші. Не довіряйте телефонним співрозмовникам, які називаються чи то працівниками поліції, чи то працівниками інших служб, банківськими працівниками. Завжди перевіряйте інформацію та про подібні випадки телефонуйте на 102. За матеріалом обласного управління Нацполіції АТВ.
Сумчани втретє передали кров до Авдіївського шпиталю. Аби транспортувати кров та її компоненти, із Кременчука на кровомобілі прибув лікар-трансфузіолог із найсучаснішим обладнанням. Хто долучився до благодійної акції – дивіться у сюжеті. Компоненти крові до Авдіївського шпиталю Сумський центр служби крові передає втретє. Їх доставку для бійців та мирного населення забезпечує ось цей кровомобіль. Він єдиний в Україні, обладнаний за всіма вимогами. Холодильник, морозильна камера та здатність регулювати температуру дають змогу перевозити кров без втрати її якості на великій відстані. Кровомобіль долає сотні кілометрів, аби отримати найякісніші компоненти крові в Україні. Сумская станция переливания – уникальная станция, то есть резерв здесь очень большой. И почему мы пользуемся услугами Сумской станции? Потому что, ну, мало того, что здесь не торгуются, нам дают столько, сколько надо. Вы же понимаете, станция отрывает от себя, то есть область отрывает от себя своих нужд для того, чтобы помочь, ну, оказание помощи кому-то, не имеет значения. Ну, в данном случае это у нас война. Суми є донорською столицею України. Саме тому у центрі завжди достатньо резерву крові та її компонентів. Сьогодні до Авдіївки вирушає ще 24 дози компонентів. Це понад 5 літрів матеріалу. Збір крові цього разу приурочили до Дня українського козацтва. Участь у благодійній акції брали усі небайдужі. Долучилися і обласні депутати. Серед них Андрій Кисіль із родиною. Горжусь тем, что сумчане еще и таким образом помогают Донбассу. В этом кровомобиле есть частичка крови и моей семьи. Уверен, что вот эти компоненты крови помогут многим и спасут многие жизни. Робота центру відповідає міжнародним стандартам – від донацій до обстеження крові на наявність інфекцій, аби повністю убезпечити реципієнтів. Сучасне обладнання, яке є у Сумському центрі – результат співпраці підприємства «Біофарма» та Сумської обласної ради. Це відбувається великою мірою тому, що у нас така форма власності. У нас державно-приватна форма власності. Тобто, крім того, що ми маємо обладнання, яке дозволяє нам забезпечувати людей якісною, безпечною кров'ю та її компонентами, ми ще й можемо допомагати іншим, коли до нас звертаються, і робити це за першої ж потреби – оперативно і якісно. Вже ввечері кровомобіль має прибути на місце. А благодійний збір компонентів крові для Авдіївської лікарні у Сумському центрі проводитимуть і надалі. Долучитися до акції запрошують усіх сумчан. Можливо, наступного разу саме ваша кров врятує чиєсь життя. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Герої серед нас. 9-річний Єгор Шикула із Ворожби Білопільського району виніс із задимленого будинку свого дворічного брата Тимура. Історія подвигу юного рятівника – далі у нашому сюжеті. Займання сталося у цій кімнаті, де досі все чорне від диму. Того вечора діти спали. Старший Єгор прокинувся, бо задихався від диму. Мені в носа дим іде і жар влітло. Я просипаюся і воно горить. 9-річний Єгор зреагував миттєво. Вибіг із задимленого приміщення на вулицю, схопивши на руки сплячого дворічного брата. Біжу до мами на роботу. Мами на роботу закрита, потім до сусідів, а сусіді мені відкрили. Тобі було страшно? Але ти сильний. Дворічний Тимур говорити ще не вміє, але щосили обіймає свого рятувальника. Ходив з ним так. Цілу вічність. Мати Єгора працює диспетчером, виховує двох синів одна. Говорить, за 20 хвилин до тієї страшної миті навідувалась додому. Переконавшись, що діти сплять, повернулася на роботу. Я навіть, як би, по мірі безпеки хотіла закрити квартиру. Але в той вечір я просто навіть не знайшла ключі. То, що, як би, навіть щось не дало мені їх знайти. Хоча, як би, я вже на утро посмотрела, що ключі лежали на самому видному місці. У школі тільки говорять про подвиг Єгора. Я бачаю своїм другом. Він найкращий. Він просто гарний друг. У мене завжди була впевненість у тому, що цей хлопчик уміє чути. І
він зумів це доказати у справі. Почути, відчути той хвилюючий момент, ту біду і діяти згідно того алгоритму, якого навчили, і я впевнена в цьому, на уроках основи здоров'я. У рідній школі Єгора вітають педагоги, представники міської та районної влади. Школяр 4-го класу, уявіть собі, зробив такий великий подвиг, врятував життя, і не одне. Тому, Єгор, ти нагороджуєшся почесною грамотою голови Білопільської районної державної адміністрації за мужність, героїзм та рішучі дії, проявлені у врятуванні молодшого брата Лубенця Тимура з пожежі. Вітаю тебе. Прийми грамоту. І, звичайно, наші подарунки, прийми оцей м'яч український, збірної наш. Бачиш, Україна написана, щоб ти зміг не тільки в надзвичайних ситуаціях виборювати перемогу, а ще і на футбольних полях. Домовились? Він здійснив такий дійсно героїчний вчинок. А ще коли дізнався, що він народився 19 грудня на день Миколи Чудотворця, да? То, мабуть, йому при народженні був закладений той ген, що він повинен зробити якесь чудо. І він це чудо зробив. Сміливості хлопчика дивуються навіть пожежники. Говорять, школяр діяв як професійний рятувальник. Я думаю, він буде гідною заміною нам і всім нашим працівникам підрозділу, який він вибере собі путь, шлях, так воно все йде. І буде, я думаю, буде добре в нього в житті. Надзвичайники дарують Єгору каску вогнеборця та збираються номінувати його на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Сам хлопець має багато захоплень, грає на баяні та займається спортом, але залишається вірним одній мрії. Хотів би стати рятувальником, тому що я вже напів ноги рятувальник. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.